Весна. Пригадай, який сьогодні місяць, та дай відповіді на запитання. Там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Привітання журавля, я пробуджую поля, небеса і ручаї, та заквічую гаї. Відгадайте, хто вона, ця красуня чарівна. Правильно. Це весна. На цьому уроці ми пригадаємо, які ж є ознаки приходу весни в довкіллі, які відбуваються в живій і неживій природі. Спробуємо зрозуміти причини цих явищ. Давай розгадаємо загадки. Як пригріло сонце, стрілки зеленасті підняла від ласкавого тепла. Он її навколо стільки, двір і лан, і луг вкрива, росяна, густа, трава. Молодці! Тільки вчора теплий вітер вість приніс нам від весни, а сьогодні білі квіти крізь замети проросли. Це підсніжники. Всі дивуються, питають, що за пташка так співає, як горобчик цвіринчить, мов сорока скрикотить, а іще інколи бува закричить, немов сова. Хто ж виспівує отак? Та то ж співає веселий шпак. Абсолютно згодна, він копіює інших пташок. Птах веселий і красивий, чорний або сніжно-білий, гострий дзьоб, тоненькі ноги, на даху помудрував, дім собі побудував. Це лелека. Сьогодні ми розглянемо з вами мапу весни. Скажи, які ж прикмети весни ти вже знаєш? Можеш зупинити відео, продовжити, коли будеш готовий працювати далі. Сьогодні ми розглянемо, який місяць є початком весни. Що ви вдягаєте в цю пору року? Які зміни відбуваються в житті рослин і тварин навесні? Чим відрізняється життя свійських і диких тварин? Які ж роботи виконують люди в саду та на городі? Саме за допомогою цієї мапи ми дізнаємося в цьому розділі потрібну нам інформацію. День стає довшим, ніч коротшою. З настанням весни змінюється природа. Вона начебто оживає від довгого сну. У природі можна спостерігати три весни – весна води, весна світла і весна тепла. Весна води – це коли сніг розтає, йдуть дощі, земля наче напувається водичкою. Весна світла – це коли сонячні промені яскраво сяють. І, звичайно, весна тепла – це коли припікає сонечко. Воно вже не тільки світить, але вже гріє. Саме завдяки тому, що наша планета обертається навколо Сонця, змінюються пори року. Закінчилася зима, починається весна. Першим місяцем називається березень. Березень отримав свою назву від берези, у якої розпочинається сокорух у цьому місяці. У квітні ж зацвітають ранньоквітучі трав'янисті рослини, деякі дерева
та кущі. Саме тому його називають квітнем. Травень. У травні зеленіє трава. Листям укриваються дерева та кущі. Все стає зеленим та соковитим. Весна. Що ж з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Сніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любив жайворон дзвенить. Ось такий чудовий вірш, який називається «Весна». Скажи, про які зміни в неживій природі і живій говорить авторка? Які явища в природі рідного краю ви вже спостерігаєте? Як вони пов'язані між собою? Запам'ятай! Весна – це пора року між зимою і літом. Весняними місяцями є березень, квітень і травень. Подумай, будь ласка, чому в народі кажуть: «Птахи на крилах весну принесли». Можеш зупинити відео, подумати, потім продовжиш. Які зміни в довкіллі відбуваються навесні? Чому на нашій планеті відбувається зміна пір року? Зміни в довкіллі відбулися через те, що Земля обертається навколо Сонця. Навколо своєї осі вона обертається і відбувається зміна дня-ночі. Коли вона обертається навколо Сонця, відбувається зміна пір року. Скажи, будь ласка, а чому настала весна? Правильно, тому що наша півкуля, на яку потрапляло менше сонячного проміння, повернулася якраз таки цією стороною, так, нашою стороною ближче до сонечка. Саме тому в нас піднімається температура повітря і стає тепліше. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що цікавого було на уроці? Що дізналися? Що було складне та чого навчилися?